Привіт! Із вами знову Христина Гранішак та компанія ЗНО.UA. І ми продовжуємо трудитись над демонстраційним тестом ЗНО з математики за 2015 рік. І так, нам залишились останні 4 задачі з 20 тестових. Ну що, вперед! Задачка номер 17. Нам потрібно визначити, яка з наведених рівностей є тотожністю. Ми уважненько дивимося на рівності і бачимо, що вони всі з тригонометрії. Отже, у вас в голові одразу має виникати найголовніша тригонометрична тотожність. А саме, косінус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Саме її ми і будемо намагатись шукати серед запропонованих, оскільки ви точно впевнені, що це тотожність. Дивимося на пункт А. Явно щось не те. Дивимося на пункт Б. Теж не дуже схоже, правда? Тепер на пункт В. Якщо його трошки перетворити, то ми отримуємо косінус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Відрізняється знаком. Отже, нам не підходить. Далі, Г. Теж трошки перетворюємо і отримуємо синус квадрат альфа мінус косінус квадрат альфа дорівнює одиниці. Теж не підходить. І останній, Д. 1 дорівнює косінус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. Як бачите, це наша основна тригонометрична тотожність, і це те, що нам треба. Отже, пункт D є тотожністю. І це правильна відповідь. Наступна задача. В таблиці наведено дані метеостанції 10 міст України щодо температури повітря о 6 годині ранку. І так, аналізуємо таблицю. В першому рядочку нам дано градуси. В другому рядочку – кількість місць, де спостерігалась така температура. І нам потрібно визначити х в останній колонці, невідоме, якщо середнє арифметичне всіх цих даних дорівнює 3,5. І так, згадуємо, що таке середнє арифметичне і як його рахувати, якщо у нас є така табличка. І так, ми маємо, що температура 1 градус спостерігалась в двох місцях. Отже, що ми будемо робити? Я 1 множу на 2, додаю 3 множу на 3, плюс 4 множу на 4, плюс х множу на 1. І все це ділю на кількість загальну місць, де спостерігалась температура, хоча б якась. Тобто 2 плюс 3 плюс 4 плюс 1. І це все за умовою задачі дорівнює 3,5. Акуратненько це все спрощуємо і отримуємо 27 плюс х розділити на 10 дорівнює 3,5. Використовуючи, наприклад, правило пропорції, домножуємо все на 10 і отримуємо 27 плюс х дорівнює 35 і звідси х дорівнює 8. Отже, це було 8 градусів. Серед запропонованих варіантів це пункт Г. Він і буде правильною відповіддю. Ну що, швиденько поїхали далі. Нам потрібно знайти функцію, якщо її первісна дорівнює 2 плюс косінус х. І так знову згадуємо трошки теорії, а саме, що таке первісна. Це така функція, від якої я беру похідну і отримую свою задану f від х. Отже, якщо мені треба знайти f від x, то це означає, що мені треба взяти похідну від первісної, тобто похідна від 2 плюс косінус x. Згадуємо швиденько табличку похідних, і я думаю, що ви всі мені дружно скажете, що похідна від константи – це 0, тобто похідна від двійки – 0, а похідна від косінуса – мінус синус. Отже, наша відповідь – мінус синус. Серед запропонованих варіантів це пункт А. Він і буде правильним для цієї задачі. І останнє. Нам потрібно визначити проміжок, якому належить корінь рівняння. Рівняння є показникове. Я думаю, що коли ви на нього подивились, у вас зразу в голові виник алгоритм його розв'язку. А саме, праву частину рівняння треба звести до основи 0,4. І це цілком правильна думка. Згадуємо, що 0,64 – це 0,4 в кубі. І виходить, що 0,4 в степені 2х мінус 1 дорівнює 0,4 в кубі. Основи у нас однакові, отже ми можемо прирівняти
степеневі вирази. А саме 2х мінус 1 дорівнює 3. І звідси легко знайти, що х дорівнює 2. А тепер нам треба вказати проміжок, якому належить корінь. І я думаю, що ви всі зможете швиденько знайти, що це пункт D. Там у нас стоїть квадратна дужечка, двійка входить в проміжок, і все чудово. Правильна відповідь D. І я вас вітаю, ми впорались з першими 20 тестовими задачами. І в наступній серії нас чекає відповідність, отож не пропустіть!